9 година, 31 хвилина. Як і звично, цій порі ми з Дмитром Благим тут у студії зустрічаємо ведучих, ну в цьому разі ведучого Віталіка Крочакова. Шоу «Говорить Великий Львів». Привіт, доброго ранку. Привіт тобі. Доброго ранку. Слухай, перше питання. Як дається до ранку відновлюватися після таких іноді дуже запеклих дискусій? Ну от як бачите, враховуючи, що кількісний склад ведучих «Говорить Великий Львів» зараз в студії представлений на 50% без Наталки Струк, то і відновлюватися справді непросто, тому що вчора у нас було 3 години ефіру, і останні програми насправді настільки є насиченими, що навіть гості, які виходять після ефіру, а на вчора були і депутати Львівської міської ради після складної сесії, вони вже такі, знаєте, як кажуть, в спорті варені виходять. Це була позачергова вчора сесія? Так, вчора була позачергова сесія, вона була доволі напружена, але ми все ж нашу програму про сесію поговорили, але ми почали говорити про що? Про коронавірус, так, звичайно. Це дуже важливо, тому що у нас вчора мав бути особливий ефір з двох причин. Одну говоримо, і вона виправдалась, так, ми проводили останній ефір у нашій студії, але наші недоброзичливці хай не тішаться. Ми переїжджаємо, і за тиждень-другий ми будемо в ще, сподіваємося, масштабніших умовах далі проект «Говорить Великий Львів» виходити та тішити глядачів. А друга умова, ми хотіли нарешті запросити аудиторію, глядачів, які сидять так, в студії. Так. І вчора вранці оця інформація про 70 захворілих. Львівщина вийшла в лідери серед усіх. Ну, після Рівненської, в Рівненській вчора було 72, у Львівській було 70, а 54 в Київській. Там вже відкрили садочки, а у нас... І метро запустили, нічого не відкриють, відкладуть. Тому... І всьому виною це оцей от коронавірус, котрий залишається. Про що саме ви вчора говорили? Про оцю нехорошу статистику. Про жорсткий карантин, в принципі, Львівщина, ну львівський бізнес теж страждає. Та от власне от на чому ставили акцент? Ну про це і поспілкувалися з зокрема з паном Андрієм Васько. Він в Львівській облдержадміністрації відповідає за медичний напрямок, і справді почалися розмови про те, що карантин у Львові не те, що можуть не послаблювати, так, і на Львівщині, а навіть і посилювати. І ми про це з ним говорили, давайте послухаємо офіційну особу. Цілком можливо, що по деяких територіях, в тому числі на території міста Львова, певні обмежування заходи будуть посилені. Все буде залежати від динаміки захворюваності і від темпів набору динаміки захворюваності. Бо, як і прогнозовано, на кінець травня, перші числа червня, до середини червня ми очікуємо вихід на перший пік, першу хвилю на піку захворюваності на COVID-19. Тобто карантинні заходи в певних моментах були послаблені. І прогнозовано, що кінець травня, початок червня у нас буде перший пік коронавірусної хвороби на територію Львівської області. Тобто ми тільки в очікуванні ще. Ну, для мене взагалі є дуже дивним позиція загалом центральної влади, можливо, влади на місцях, але от до честі пана Васько, він і в інших наших ефірах говорив про оці піки, до яких ми ще не дійшли. Так? Він не міняє, наскільки я розумію, свої думки на ходу, але от ми сидимо в карантині з березня, коли в нас хворіло в день по 2-3 людини, а напередодні піку, тобто знаючи, що в нас буде пік за 2 тижні, там, умовно кажучи, на початку червня, ми знімаємо карантин. Де логіка? Ну, доволі складно. Намагалися шукати логіку? Ну, тобто, хоча б якось спробувати обґрунтувати ті рішення, котрі приймаються зараз. Власне, той же пан Васько, та, от, він попри таку реалістичність, він якось трішки говорив про якісь прогнози. І що робити, власне, простим людям, які, власне, хочуть і заробити гроші, і якби відновлюватись після карантину, я маю свою діяльність, так, і знову ж таки не забувати про свою безпеку. Ну, ми не тільки з паном Васько про це говорили, ми ж маємо розуміти, що представники медицини, особливо не теоретичні, а практики, так, які зараз в медицині працюють, вони в принципі будуть за найбільш карантинні заходи, і ми це чули, але просто є інші історії, так, кожен же в своїй сфері рулить. Зрозуміло, що лікарям найпростіше, аби всі сиділи в хаті і нікуди не виходили, тому що тоді зменшується контактність людей і ризик захворювання, ну, справді він значно нижчий, але тим не менше є і економічна складова, про це говорив народний депутат Тарас Батенко, давайте послухаємо. Очевидно, ми маємо констатувати одне, що далі в тих умовах грання в карантин і в карантинну політику завалить решта економіки. Друзі, в нас по квітні місяці спад промислового виробництва мінус 17%. Він збільшується
березні було 8, а квітні 17. А що буде в травні і червні? А що буде з доходами населення? А що буде взагалі порятунку? У нас економіка – це головний пацієнт, якого ми сьогодні маємо рятувати. Якщо ми далі будемо бавитися в такі карантинні методи, полетить ще один уряд. Слухайте, я просто пригадую собі слова президента Білорусі, котрий теж висловлювався стосовно цього, і в себе в країні казав, що ми на карантин посадимо всіх за день. І він сказав таку фразу «А жрать та що будем?» Та? То виходить, у нас послаблюється карантин для того, щоб було що їсти восени? Ну, от, власне, ви сказали про президента Білорусі, а я вам також процитую президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який на початках, коли от в них цього жаху і лиха, що в Нью-Йорку було, ще не творилося, він казав, що ми не можемо усю країну садити на карантин, тому що ліки від потенційної хвороби можуть принести більше шкоди, ніж сама хвороба. Ліки – це карантин, хвороба – це COVID-19. Mm-hmm. Якщо чесно, от підсумовуючи цю тему, і якщо я буду говорити від себе, так, можливо, навіть не від цього проєкту говорить Великий Львів, мені здається, що саме шведська модель, оця, чи білоруська модель, коли країна входить в карантин, якось не закриваючись повністю в хатах, не закриваючи вікна і не виходячи там лише в магазини, вона більше дієва, тому що ну окей, вони ми так само. Ми зараз, коли ми зрозуміли, що ми йдемо до піку, ми включили шведську модель. А коли в нас нічого не було, ми вмикали, умовно кажучи, італійську чи китайську. Так, модель. Так. І тут питання, так, що нам це дало? І тут знаєте що, хлопці, тут реально ми посиділи. Тут зараз всі вийшли і якраз воно все розпочалося. Тобто 2 місяці ми так от, так би мовити, відтермінування отримали, посиділи, полякалися, почекали з прогнозів справження, можливо. А тут і ось на, будь ласка. І ви маєте також розуміти, що та й не сильно ми і сиділи, так? У нас і Великдень був. І там, і багато хто в церкві. Ну хто як, Віталій, хто як? Ні, я розумію, що контактні значно зменшилися, але ми розуміємо, що магазини також працювали. І в нас був ефір, Максим, пам'ятаєш, коли було таке суперечливе твердження голови Львівської облдержадміністрації Максима Козицького, що начебто у Львові, ну з його там постав, багато хто зрозумів, що в нас ведуть надзвичайний стан, пам'ятаю, і там так. Магазини не будуть працювати з 13:00 в суботу і там до 6:00 ранку в понеділок. Що сталося? Величезні черги в п'ятницю ввечері. Ну і це близькі контакти, тобто. Ну, насправді, знову ж таки, ще раз, я думаю, я не фахівець цієї справи, але все-таки дивлячись зараз на те, що відбувається в світі, шведська модель, вона працює десь, можливо, навіть і ефективніше. Хоча також є історія про те, що в Норвегії та в Данії хворіють значно менше, і смертність в країнах, які поряд зі Швецією, і Фінляндія, значно менше. Тому, знаєте, тут, я думаю, треба чекати, при тому, що, можливо, рік-два. Як правильно кажуть фахівці епідеміологи, ми можемо говорити про піки, плато і так далі, лише після того, коли епідемія закінчиться і коли от історично можна буде дослідити, коли і що, як і відбувалося. Я думаю, що ми будемо очікувати в майбутньому ще багато внутрішніх відкриттів, самовідкриттів, якихось певних навіть прозрінь щодо того, що відбувалося загалом не лише в Україні, а в всьому світі. Тут підводимо риску, ставимо 3 крапки і зараз обов'язково поговоримо про тему Львівської сесії Львівської міської ради. Вчора трошки так мовити розрухали тему болючу. Вчора приймалися або намагались прийняти різноманітні рішення, реагували на рішення Кабміну. Вчора була позачергова сесія. Як ви робили підсумки? Про що говорили у «Говорить Великий»? Насправді сесія була доволі непростою, і непростою, мабуть, в першу чергу для львівського мера Андрія Садового, тому що сесія почалася з того, що 5 представників його партії «Самопоміч» покинули фракцію. Вони не доєдналися до жодної з інших партій, які представлені у Львівській міській раді, але тим не менше створили об'єднання позафракційні, і ми запросили одного з представників уже позафракційного об'єднання, а не «Самопомочі», пана Кльофу. І ось як він пояснив, чому і що відбувається між партійцями Андрія Садового, ну вже колишніми партійцями Андрія Садового. Сьогоднішнє рішення не було спонтанним, бо в принципі апріорі такі рішення не можуть бути спонтанними, як я вже сказав. Раніше воно визріло. Скажу більше, такі настрої у фракції, в деяких депутатів були раніше, не звучали гостро, періодично обговорювалися, але в рамках парламентської кампанії і в рамках подальших голосувань і до неї, і після неї в нас з'явилася думка про те, що ну, все-таки ми не можемо
повністю поділяти ту позицію, яку сповідує промерська більшість. Але, от навіть, от, я кажу, от політики то дуже цікаві люди. Говорив теж 40 секунд, але так, щоб, знаєте, розставив крапки на ді, типу, чому? Точно. Не можемо говорити, вийти, що поділяє, не поділяє. Тобто сказав би чітко, раз, два, три. Чи можливо він потім якось таку, не те, що розколовся, але сказав. Ну кажуть, що політика – це мистецтво компромісів. Mm-hmm. Так, я би додав, що все-таки політика – це в тому числі так, це вміння людей. Ну, можливо, не висловлювати свою думку так, як, знаєте, так її висловлюють, умовно кажучи, ну, десь на дворі, ну, так, люди, які між собою посварилися та не поділили там місце в черзі. Не можна іноді бути категоричним, знаєш, якихось на категоричних місцях. Типу, може повернусь, а може візьмуть назад, знаєш, домовно. Як далі пішла розмова стосовно позачергової сесії? Ну, насправді, якщо хто дивився... Про що важливо говорили, що важливого прийняли? Сесія була про те, що і завжди так зараз все обертається навколо COVID-19, і на сесії запропонували виплачувати депутати лікарям по 100 тисяч гривень тим лікарям, які вже, на жаль, захворіли на COVID-19, та застрахувати тих, хто зараз проти нього бореться, застрахувати на випадок того, якщо він захворіє. Зокрема, навіть от депутат від Європейської солідарності Григорій Козловський запропонував версію, що він зі своїх власних грошей буде страхувати лікарів. Ну, але зрештою дуже багато було протистоянь у сесійній залі, і десь зводиться до того, що депутати, скажімо так, мають багато претензій до Андрія Садового, не до кінця вони завжди довіряють його пропозиціям, і про це в нашій же студії говорив Ігор Зінкевич, також депутат Львівської міської ради. Тут є такі питання, які ти дійсно хочеш просто запитатися, а для чого це? Навіщо? Тобто, об'єднали деякі питання, які не мають логіки, з питаннями, які потрібні. І висвітлюється вони мером чинним нашим, Андрієм Івановичем Садовим, як то, що ось депутати не хочуть. І ми зараз маємо гарні статті в інтернеті. Депутати не хочуть ремонтувати депо, депутати не хочуть робити колію, депутати не хочуть дати зарплату. Отож, ще одне важливе питання, яке вчора піднімалося на шоу «Говорить Великий Львів», це резонанс, пов'язаний із приєднанням у Львівську ОТГ конкретних населених пунктів, котрі, по суті, цього не хотіли. І от якщо продовжити навіть оцю фразу Зінкевича, доволі, ми дуже часто про це говоримо в нашій студії, і на цьому, до речі, дуже часто не лише Зінкевич наголошує, а й представники «Свободи». На всеукраїнському рівні дуже часто в нас є якийсь певний розрив між урядом, який призначив президент Зеленський, і діями Зеленського. Так? Тобто уряд може бути поганий, Верховна Рада може бути погана, недолуга, і депутати смішні подекуди. Справді, розпустити смішні, всі. Так, розпустити. А от президент? Ні, президент все гарно. І от ми, якщо експропріювати цю ситуацію на Львів, у нас також дуже часто можуть бути такі моменти. Мовляв, от, ну, розумієте, влада – це ж не одна людина, це не один мер, це не один президент, це люди, які оточують, це команди, які оточують. Тому от Зінкевич про це якраз і зачепив. Мені здається, що це навіть для всеукраїнського формату влади має певний сенс. Слухайте, а вам воно не нагадує? Взагалі, знаєте, є така пісенька про хорошого царя і поганих бояр. Ця пісенька у наших північних сусідів співається вже кілька сотень років і продовжує успішно розвиватися, та і вона так трішки схоже, що таку модель хочуть і нам нав'язати. Ну, насправді ми ж розуміємо, це зручно для дуже зручно, тих так. Чи інших урядників, чи людей, які сидять в парламенті. От ми почали говорити про ОТГ. Є реальна проблема. Угу. Є проблема Винників і є проблема Брюхович, які активно і голосно кажуть, ми не хочемо у Львівську ОТГ. Ми справляємось. На тих умовах, на яких їх запрошують. Насправді там ті самі Винники готові в агломерації стати частиною Львова, але не в примусовому варіанті, як зараз відбувається, як говорить міський голова клубу. Але зараз не про це. От в нас вчора був Юрій Камельчук, представник «Слуги народу», і він почав говорити, що так, я також не погоджуюся з тим, що уряд централізовано взяв і вирішив в час, коли в нас іде децентралізація, уряд централізовано приєднує Винники та Брюховичі, зокрема. Так, до... Камельчук взагалі, він така людина, що він має силу не завжди погодитися із діями його ж
слуги народу, так? Ну, але до цього також. До особисто в мене є дуже багато питань, і, але це, знаєте, якщо б ми говорили про досвідчену політичну силу, умовно кажучи, там, не буду називати люди, є досвідчені політичні сили, які там десятками років є у Верховній Раді. Якби вони таке говорили, це би було смішно, що ми не погоджуємося з тим урядом, який ми самі призначили. А от якщо говорити про «Слугу народу», яка є дуже велика, і вона, ця політична сила, яка налічує понад 250 депутатів, і це більшість, так, вона справді є некерована, і я думаю, що з одного боку, Камельчук, можливо, не погоджується з діями уряду стосовно Львівської ОТГ. З іншої сторони, він повинен. З іншого боку, це і також певні набирання політичних балів, адже він депутат-мажоритарник, за нього голосували люди, він не йшов по списку. І, відповідно, йому також треба якимось чином показувати людям, що він з людьми. Хоча він там в Сосниці, в Червонограді і йшов, і виграв свою мажоритарку, але тим не менше. А з іншого боку, я так собі думаю, ну а що один Камельчук може зробити? Давайте послухаємо, що він говорить. Я спостерігаю за тим, що процес децентралізації, власне, оцього такого швидкого планування під кінець був недостатньо прозорим, це однозначно. І маю багато зауважень до самого міністра, який відповідає, власне, за розвиток територіальних громад. Ми мали з комітетом енергетики, це окреме питання, окрему там зустріч. Ми не отримали теж своїх відповідей, розуміння того, як він збирається в цій частині там розвиватися. Ну, бачите, та теж нічого конкретного. Конкретно, немає, ну, вчора в нашій студії домовились депутати, в нас був і Синютка, і Батенко, і той самий Камельчук, вони всі входять в міжфракційне об'єднання Львівщина, що вони це питання будуть тримати на контролі. Ну і справді, якщо винники чи там виховувачі категорично не хочуть, і є інформація понад 10 тисяч підписів, які зібрали у винниках, що вони не хочуть в цьому форматі під'єднуватися до Львівського ОТГ, то про це треба говорити як мінімум. І ще що важливо сказати, з таких класних я визнаю речей, про що сказав Камельчук, що в законі немає, тобто є варіант, як створити ОТГ, і як його можна створити, навіть якщо самі громади не домовляються, і тоді є оцей примусовий момент, тому що уряд мав створити ОТГ. Якби у нас по всій Україні не були створені об'єднані територіальні громади, у нас би не відбулися в жовтні вибори місцеві. І, тобто варіантів тут не було. Вони мали зараз створити, але Камельчук правильно сказав, що коли є концепція і механізм об'єднання, має бути прописаний механізм і роз'єднання. Тобто таким чином, ну, об'єдналися кілька громад в одну територіальну громаду. І там якесь селище, один якийсь регіон, розуміє, ну, що він ображений. Він так завжди недобре їм разом виходить. Ну, хтось завжди, знаєте, особливо в таких нерівноцінних родинах, я в лапках кажу родинах, коли є велике місто і маленьке селище. Ну, зрозуміло, що великому місту буде більше уваги. Або навпаки, маленьке селище не буде давати місту жодних податків, але принципово створять схеми виведення цих ПДФО, але в міста будуть тягнути гроші, вимагати. І, ну, треба ж потім якимось чином розходити. Що тут найважливіше, те, що просто хтось може бути, так би мовити, ображений. Є така штука, як примусове об'єднання, та, і коли це примусово, коли це так от мусиш це зробити, тоді люди, які не згідні, які мають іншу точку зору, якщо з ними не обговорили, якщо вони якби не дали ще свої точки зору повністю, тут взяли прийняли рішення, тим паче централізоване, зробили це в кабінеті міністрів. Тобто не просто воно йшло так від низу і до гори, а зразу прийняли вгорі, що ти не можеш ніби подискутувати, тут воно вже якось і не дуже добре виходить. От у нас є коментар Пурта, до речі. Давайте послухаємо. Основу створення об'єднаної територіальної громади лягли не економічні розрахунки. В основу лягли не бачення стратегії якраз розвитку міста і краю, а в основу лягли банальні політичні домовленості, бажання продемонструвати маленьким громадам, що ось я сьогодні цар. При цьому обізвавши феодалом, при цьому обізвавши сепаратистом. Невже так будується партнерство? Ну, от власне. Різко. Ну, це було різко, але це було якось, знаєш, досить правдиво. Стосовно оцих ОТГ, то виходить, що одна структура прописує умови для тих, кого хоче приєднати. Так? Ну, там по-іншому, тобто є добровільне об'єднання, якщо от добровільного об'єднання не було, там, наприклад, створюється пропозиція, і цю пропозицію там, наскільки я розумію, вона пішла від міста Львів, так, от створити ОТГ саме в такому варіанті. Там до останнього за чутками йшли розмови з приводу, що робити з сокільниками, пустометами, так, грубо кажучи, сокільники і пустомети не пішли.
ну, якимось чином так, як і вдалося, домовились, так, ага. Умовно кажучи. А от з Брюховичами вийшло все інакше. Хоча насправді ті самі Брюховичі і винники, вони там вже не перший тиждень дуже голосно заявляють про своє. Я би сказав, не перший місяць. Я просто пам'ятаю, я справді пам'ятаю минулої осені. Я їздив по Винниченка повз Лода, і я бачив, що там люди стоять і протестують проти приєднання. Тобто це вже не свіжа новина, що люди не хочуть. Ну і насправді, от вже. Ми розуміємо, є два моменти. Що перший момент, він полягає в тому, що ну, насправді процес, швидше за все, ще не завершений. Тобто будуть і судові позови, і різноманітні розхитування ситуації, в тому числі, ну, я розумію, я в хорошому розумінні розхитування ситуації з боку народних депутатів. Тому будемо дивитися. А другий момент, про який сказав відомий львівський журналіст, головний редактор газети «Ратуша» Микола Савєлєв, це він політичний. І він вважає, що насправді це таке примусове об'єднання може піти не на користь Львову, політичному керівництву міста Львів, от так важливо сказати і правильно, і саме Андрію Садовому. Давайте послухаємо, що сказав Савєлєв. Єдине, що мене тішить, ну таке моє шкурне, що можливо Садовий в тих штучно приєднаних ОТГ до львівського ОТГ програє вибори. Бо якщо люди ще й принизяться до того, що й проголосувати за того, хто їх нагнув, ну це вже значить, вони заслужили на таку долю. Ось така позиція Миколи Савєлєва. Микола Савєлєв, такий, скажімо так, знаний опозиціонер до Андрія Садового. Не просто складаються стосунки ще з часів першої каденції Андрія Садового, адже ми знаємо і розуміємо, що газета «Ратуша», воно комунальне підприємство було, воно було в підпорядкуванні мерії, і при цьому вона там на чолі з Миколою Савєлєвим собі дозволяла критично ставитися до деяких рішень мерії. Хоча насправді це загалом є непоганим, коли медіа, в принципі, критично ставиться до влади і до кожного рішення підходить з критичної точки зору. Не апріорі його розуміє, розбаляє. Ну, це добре. Ну, раз рада, ну, навпаки, медіа має замислитися, а можливо є подвійне дно, можливо і нема. Але, знаєте, в нас такі закони медіаринку, що, в принципі, на жаль, напевно, що більшість людей в нашій державі якось так виховані, що вони все-таки чекають якісь проблемні новини, так? Тобто ми вже звикли, що ми слухаємо там, на відміну, до речі, від спортивних новин, де про досягнення всім цікаво почитати, то в нас якось більшість новин про щось, що йде не так. Про ОТГ тему зачепили цього тижня. Я думаю, що це буде тема і наступних тижнів, принаймні однією з тем. Я впевнений, що ми ще до неї повернемося. Так, а про Грибовичі, до речі, про четверта річниця Грибовицької трагедії була у нас вчора. Це ви проговорювали і у «Шоу говорить Великий Львів». Після реклами повертаємось і коротко говоримо на цю тему. Маємо 2.5 хвилини, тему, яку анонсували, Грибовицьке сміттєзвалище, ви вчора її зачепили і говорить Великий Львів. Насправді, дуже важливим в Грибовицькій трагедії є те, що, в принципі, ще досі вона не закінчилася для Львова, так? Тому що досі немає сміттєпереробного заводу, досі не зрозуміло, куди і як вивозити сміття, і досі оце все вивезення сміття, воно десь обертається навколо різних кримінальних досі схем ще і провадження. Так. І зараз новий головний прокурор Львівщини, пані Ірина Діденко, буквально тиждень тому нові факти викрили вони у прокуратурі. Давайте, ми вчора її запросили, давайте послухаємо, що ж відбувається навколо вивезення сміття зі Львова. Як це відбувається? Це теж це якийсь екшен. Я не знаю, це можна фільм якийсь знімати, як це відбувається. Поночі приїжджає 17 нашого машин сміття. Вони всі роблять конспірацію, вони вимикають фари, вони по рації спілкуються з тим, хто організовує захоронення сміття. Він командує ними, куди їм їхати, що їм робити. Для того, щоб заховати, щоб навіть містяни не здогадалися, як там воно опинилося, розривається в смітті котлован, засипається львівське сміття і потім засипається вже Коростенське. Це ціла якась кримінальна історія, це сценарій фільму. Ну, можливо, коли з'явиться так якийсь блокбастер на реальних, і в тому числі на реальних і трагічних подіях про львівське сміття. Насправді, ну, от, знаєте, сміття, воно так для простого обивателя, так, здавалося б, що, ну, сміття, ну, викидають якісь непотріби. А насправді на цьому можна робити величезний бізнес, як легальний, так і нелегальний. У нас
студії також говорили про те, що дуже довго ціла сміттєва мафія діє на... А шукали так, кому це вигідно взагалі? Отакі от сміттєві перипетії. Ну, ми ж розуміємо, що там, де можна заробити гроші на власне сортуванні, на відведенні там різних фільтратів, нітратів і тому все. На обіцянках вивезти туди, а вивезти в інше місце за менші гроші, так? Ну, власне ж, про що говорила пані Діденко? Вона говорила, що там, умовно кажучи, по накладні сміття мало їхати там в центральну Україну, грубо кажучи, і на це задачі. З державних бюджетних коштів виділялася там певна сума, де було розраховано кілометраж, там амортизація авто, там добові людям, які їхали там туди добу і назад добу. А вони за 2-3 години їхали вже дачі, це все викидали і потім знову. І вони там, умовно кажучи, ну це там не треба бути великим математиком, щоб про це порахувати. І в нашій студії також був депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Лопачак, і він говорив, що ну насправді у депутатів Львівської міської ради вже, і зокрема депутатів «Свободи», вже просто немає довіри тим обіцянкам, які лунають з вуст міського голови Садового. Давайте послухаємо Лопачка. Ця людина неспроможна спілкуватися з громадами навколо Львова, тому що їй банально не вірять. От уявіть собі, як би Андрій Садовий зараз приїхав в Грибовичі і готував їх, мешканців Грибович, вступити в Львівську ОТГ. Та його би винесли би звідти. Він би, по-перше, він туди би не поїхав, бо він би забоявся, по-друге, якби він туди поїхав, його би винесли. Це ж нереально. Я собі таку картину тільки що намалював, ну нереально, щоб там було достукатися до мешканців саме Андрію Івановичу. Ну, насправді, ми вчора говорили так в програмі, що ми із коронавірусом в першій частині програми поставили 3 крапки, тому що справді ситуація то погіршується, то покращується. Якщо і покращується, то не суттєво. Сьогодні, якщо я не помиляюся, у Львові 50 зафіксованих випадків. Це менше, ніж вчора, але це все одно багато. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що це от не за минулу добу захворіло, це десь захворіло днів 10 тому, тому що нас купа людей ще по 10 днів чекає на результати тестів. Вони просто не знають, що з ними. Якщо в них немає гострих респіраторних симптомів, вони йдуть до хати, вони ходять в магазин, а потім за 10 днів їм приходить тест, і бац, він хворий на COVID-19. І лише після того починається ізоляція та обсервація. Тобто маємо бути пильними. Ми поставили 3 крапки в темі ОТГ, тому що вона також не завершена. Не завершена саме в плані Львівської. Я би навіть сказав, як кажуть про коронавірус, ми до піку ще не дійшли. Так? Так. Виходить, так. Те саме з темою Грибовицького сміттєзвалища, темою взагалі сміттєзвалища. Теми французьких інвесторів. Так, і говорили, до речі, про це. Ну, говорили і балакали. Не хочеться сісти і заплакати, хочеться, щоб такі дії вчинилися. Поки що сісти і заплакати – це єдине, що також, можна та, зробити також в кінці цих розмов. Ставимо там 3 крапки і розуміємо, що дуже ймовірно питання сміттєзвалища буде вже вирішувати нова міська влада, тому що залишилось до жовтня 5 місяців, за цей час там точно завод не збудують. Цілком ймовірно, що так. І це буде завдання, одне з найважливіших завдань для нової міської влади після завершення виборів у жовтні. Так. На цьому ставимо 3 крапки і ми. Дякуємо. Це був Віталій Крутяков. Говорили про те, що відбувалося вчора у шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Дякуємо тобі. До зустрічі.